материале 2005 года. Да. Это моя самая дорогая медаль в карьере. Самая любимая. Это медалька с чемпионата Европы в Германии. Это слоник с медалькой. Свої нагороди дітям показує Олена Федорова. Дівчина займається стрибками у воду, призерка чемпіонатів світу та Європи, учасниця 4 Олімпійських ігор. Мені дуже подобалось, так як у діток загорілись очі. Мені дуже сподобалось те, як у діток загорілися очі, оскільки, можливо, якийсь стимул я їм дала у спорті, вказала якийсь напрямок. Вони подивились медалі. Я їм розповіла про змагання, що і як. І думаю, що в подальшому дітки будуть прагнути завойовувати якісь медалі та покращувати свої результати. Діти брали участь у розмові та ставили спортсменці запитання. Назарі, ну давай. Ой, якщо чесно, дуже багато. Навіть не посчитати. Не посчитати, так, дуже багато. Я дізнав, що не треба здаватися, треба йти вперед. І треба ставати спортсменом і призером. Після Олена Федорова організувала для дітей розминку. А на завершення юні спортсмени продемонстрували свої стрибки у воду. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини.